Чому музика 2000-х досі актуальна? Та яке місце вона займає зараз у сучасній музичній культурі? Ми одні з тих, хто формував свій музичний смак у 2000-х, поглинаючи все нове та цікаве з телебачення та радіоприймача. Та вже потім шукали касети та CD, які не виймалися роками з того самого програвача. Такою музикою став Лінкін Парк. Не розуміючи практично жодного слова, ми відчували їх шалену енергію. На місцевих шкільних дискотеках їх пісні стали поряд із Нірвана, Папа Роч та Рамштайн. Їх обличчя дивилися на нас із кліпів, зошитів та щоденників. Ми відчували себе частиною чогось великого. Настільки, що через роки дорослішання повертаємось у щасливе юнацтво з його проблемами та перемогами. До чого ці наші ностальгічні спогади? Гурт Лінкін Парк випустив ювілейне перевидання свого другого альбому «Метеора» на честь 20-річчя платівки. Оригінальна була випущена колективом у 2003 році, а 25 березня їй виповнилось 20 років. Загалом 89 треків, розділених на 6 дисків. До цього числа увійшла оригінальна версія платівки, 3 концертні диски Live in Texas, Live in Nottingham, до речі, який до цього раніше не видавався, Live Rarities, 2 диски демозаписів і Lost Demos. Останній найцікавіший, бо на нього потрапило кілька невиданих пісень гурту, зокрема представлені перед виходом ювілейного видання треки Lost і Fighting with Myself. Інші невидані пісні More the Victim, I've listened endlessly to your injury. You want to talk about your sores, want to talk about suffering. Massive, Best of you. Hell in Foot, It's safe to say I've always felt this way. і Resolution. The beginning, taking you back to day one. The light was the blind and bright of two suns. Come down, touch the ground we hang from. The rest can look back with yesterday. Майк Шинода раніше висловився про ці треки так. Що мені подобається в нових піснях, так це те, що вони представляють іншу грань гурту, яким він був у 2003 році. Пісня Lost стала головним треком Meteora 20th Anniversary Edition. Вокал Честера Беннінгтона і фірмові музичні прийоми гурту сподобалися прихильникам, тож сингл швидко потрапив у чарти. Пісню було записано ще під час роботи над альбомом Meteora в нульові. Колектив не став включати Lost у трек-ліст оригінального альбому, тому що композиція занадто схожа на Numb. 25 березня 2003 року вийшов другий альбом Лінкін Парк «Meteora». Процес запису альбому був не найлегшим. Після шаленого успіху Hybrid Theory гурт перебував під гнітом великих очікувань. Перші начерки для майбутньої платівки Лінкін Парк почали робити ще під час концертного туру на підтримку дебютного альбому 2001 року, просто в гастрольному автобусі. Найкрутіші гітарні партії та семпли були придумані саме там. Після завершення туру основна робота над новими піснями проходила в домашній студії Майка. Паралельно з підготовкою ремікс-альбому Reanimation. За 18 місяців музиканти створили начерки для 80 пісень. І тільки після цього вирішили, що настав час вирушати у велику студію і вибрати продюсера для запису. Після недовгих роздумів вибір припав на найбезпечніший варіант продюсера першого альбому Дона Гілмора, бо з ним Лінкін Парк вже налагодили контакт. Вони довіряли йому і хотіли розвинути ідеї та звучання, знайдене на Hybrid Theory. Після виходу у 2003 році платівка одразу дебютувала в топ Billboard 200.
а її продажі склали 810 копій у перший тиждень. Чому саме Метеора? Під час європейського турне Лінкін Парк натрапили на журнал про Грецію. На обкладинці було слово «Метеора». Монастирі Метеори – дивовижний архітектурний комплекс, розташований прямо на вершині скель у горах Фесалії, на півночі Греції. Майк Шинода. Слово «Метеора» привернуло мою увагу, тому що воно звучить велично. Джо Хан. Люди приїжджають у Метеору, щоб усамітнитися, щоб знайти себе. Про це наш альбом, про знаходження самого себе. Честер Беннінгтон. Це слово чудово передає величезну енергію цього місця. І я хотів, щоб альбом передав цю енергію. Особливою подією стало створення арту для оформлення диску. На покинутому складі гурт влаштував арт-сесію, запросивши графіті-художника з Європи, який працював під псевдонімом Дельта. Всі разом вони створили величезне і незвичайне графіті-полотно, намагаючись висловити у візуальній формі ті ідеї, які заклали в пісні платівки. Окремі елементи цього полотна і лягли в основу оформлення буклету диска. А на обкладинку альбому потрапило фото Дельта під час цієї сесії. Метеора поєднує в собі найкращі напрацювання і знахідки Hybrid Theory, але водночас вирізняється більш різноманітним звучанням. Лінкін Парк дозволили собі експериментувати і шукати нові підходи до написання пісень, не спокусившись легким способом написання матеріалу за готовою формулою успішного дебютника. Easier to Run на той момент виявився найповільнішою піснею гурту. Faint, навпаки, найшвидшою. У Breaking the Habit Лінкін Парк уперше наважилися записати партії струнних інструментів із живими музикантами. Напрацювання взяв композитор Девід Кембл і розписав на окремі партії для віолончелі та скрипки. Після запису все було змішано і накладено одна на одну. Саме тому створюється враження великого оркестру. На всій платівці гурт ще більше експериментує з електронними семплами. При цьому у записі Майк Шинода і Джо Хан не використовували готові семпли. Вони створювали їх самі. У процесі анбоксингу Майк розповів про ексклюзивні матеріали, які входять до спеціальної версії. За словами Шиноди, найраритетніше і найбажаніше в цьому виданні – це відеоматеріали. У Super Deluxe входить близько 75 хвилин зйомок, які ніде не демонструвалися до цього. Вони стануть основою для майбутнього документального фільму про гурт. До релізу також включено 13 невиданих раніше композицій і сингл Lost, про який ми вже говорили сьогодні, офіційно випущений 10 лютого цього року. Фанатам будуть доступні новий арт, трафарет для графіті, величезний плакат зі знаменитою стіною з обкладинки релізу, стікери та книга на 40 сторінок з раритетними фотографіями колективу часів створення Метеори. Оце так набір. За ці 20 років з'явилось чимало гуртів, схожих на Лінкін Парк. Але вони такі одні. Чи зрозуміє сучасний тінейджер цю музику? Вважаємо, що так. Варто тільки послухати. Сотні реміксів, каверів, намагань повторити успіх свідчать про те, що ця музика буде жити надалі.